Попри карантин, черкащани отримують пенсії та соцвиплати вчасно. Про це з посилання на Міністерство соцполітики України повідомляє Черкаський край. Дві третини громадян отримують свої виплати на банківські картки, решта, як і раніше, через Укрпошту. Пенсійний фонд працює у штатному режимі, щоправда, з певними обмеженнями задля безпеки. Більше в нашому щотижневому огляді преси. Медикам, які працюватимуть із хворими на коронавірус, доплачуватимуть до 200% зарплати. Це передбачає законопроект про запобігання поширення вірусу. Також будуть здійснені доплати окремим категоріям працівників, які забезпечують основні сфери життєдіяльності, пише «Нова доба». Надбавка буде надходити на період здійснення заходів щодо запобігання виникнення і поширення коронавірусу. Прострочка оплати комунальних послуг не вплине на субсидії. Про це пишуть вечірні Черкаси. Отримувачі пільг в Україні не позбудуться їх у разі несвоєчасної оплати житлово-комунальних послуг, переконують у профільному міністерстві. Рівень оплати за комунальні послуги та заборгованості не вплинуть на право отримання пільги або субсидій впродовж строку їхнього отримання, тобто до завершення цього опалювального сезону. Утім, у разі понад двомісячної заборгованості субсидію на наступний період не надаватимуть. Підприємців Черкас планують звільнити від кількох місцевих податків. Депутати пропонують запровадити пільги для бізнесу, які б дозволили компенсувати збитки через карантин. Аби запобігти поширенню інфекції, у Черкасах ввели жорсткі обмеження. Через це місцеві підприємці зазнають великих збитків. Про це пише «Діловий регіон». Аби підтримати їх на період карантину, депутати пропонують звільнити бізнесменів від сплати за оренду комунального майна, а ще плати за землю і податку на нерухомість. Водночас заборонити відключати їх від постачання газу, електроенергії та води. Наразі, згідно з протокольним дорученням сесії, профільні департаменти напрацьовуватимуть відповідний проект рішення. Черкащан поменшало ще на 14 тисяч осіб. Такий демографічний спад експерти зафіксували за 2019 рік. Підрахунки здійснили працівники Головного управління статистики в Черкаській області. Упродовж минулого року чисельність населення зменшилась на 14 тисяч 214 осіб. Порівняно з 2018 роком обсяг природного скорочення збільшився на 538 осіб. Про це інформує «Акцент». Минулоріч на Черкащині народилося 762 осіб, померло майже втричі більше – 19 тисяч 702 людини.